Мабуть, сучасні юнаки і дівчата ніколи не чули про Army of Lovers і Type Rednex і Two Unlimited. Але їхні батьки 100% знають, як воно відриватися під запальні треки цих колективів. Цього вікенду меломани мали нагоду згадати молодість і погарцювати доскочу на концерті суперзірки 90-х. Поринути в атмосферу цієї епохи стало можливим завдяки радіо Hit FM. Ми дуже довго чекали, коли вони приїдуть і виступлять в ізначальних составах. Причому Army of Lovers, яка сьогодні буде виступати, вона виступає перший раз в оригінальному составі за 17 років. Представляєте собі? Тільки у нас. Обманом вони, говорять, завлекли і жінку в бороді, і ось цю велику жінку. Розпочинати концерт доручили шведському кантри-гурту Rednex. Публіка буквально шаленіла, коли колектив заспівав легендарний хіт Cotton Eye Joe. Виявляється, навіть через 20 років музиканти лишилися такими ж веселими і дещо божевільними. Зовні вони нагадували якихось героїв із Жахливчика. Ми дуже довго готуємося перед виходом на сцену, але всіх затримує ось цей хлопець. Перед концертом він постійно бігає до вбиральні, а потім перехиляє чарчину і знову біжить до клозету. Після Rednex на сцені з'явилися нідерландці Two Unlimited. Солісти Рей Слейгард і Аніта Дот заспівали No Limit, Tribal Dance та інші хіти дискотек 90-х. Мені подобається, що публіка й досі пам'ятає слова наших композицій. Де б ми не виступали, наші пісні співають в унісон. Це надзвичайне відчуття. Окрім Two Unlimited, про себе нагадали колективи E-Type і Army of Lovers. Для останніх українська сцена стала першою, на яку вони ступили після воз'єднання оригінального складу. Для виступу екстравагантної трійці знадобився королівський трон. Публіка захоплено зустріла такі хіти, як Obsession і Sexual Revolution.